четвер, 8 липня, в СМТ Тересо відбувся ознайомчий семінар, темою якого стали нововведення в Земельному кодексі України. Метою заходу стало ознайомлення змінами в законодавстві. Адже з початку року земля прийшла у власність територіальних громад. Ключові зміни, які дозволять громадам ефективніше використовувати земельні ресурси, внесли в Земельний кодекс, Закон України про землеустрій, про оцінку землі, про державний земельний кадастр. Відбудеться навчання з представниками територіальних громад в галузі земельних відносин, оскільки перед громадами в зв'язку з змінами законодавчими виникають багато запитань. Безперечно, що є питання і кадрові у нас по багатьох громадах. Тому сьогодні за сприяння народного депутата Василя Васильовича Петьовки відбувається вже друге таке навчання, семінар. Перший відбувся в Тячеві минулому місяці з питань фінансового забезпечення, це зараз у сфері галузі земельних відносин. Сподіваємося, що це дасть змогу більш ефективніше виконувати свої функції територіальним громадам. Захід був організований за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Спікерами стали викладачі Ужгородського національного університету. Вони підготували презентації, аби доступно донести до слухачів інформацію. Також на всі питання, що цікавили публіку, прозвучали відповіді. В зв'язку з тим, що дуже велика зміна вноситься в земельне законодавство, з закону 1432, які внесені великі кількість змін, ми би хотіли донести до наших землевпорядників, які працюють в сільських радах, територіальних громадах, це законодавство зв'язати з практикою. Ці питання, що мої колеги зараз доповідають по земельному законодавству, а я буду доповідати самі проекти землеустрою, самі проекти, які йдуть зміни внесені в містобудівну документацію, їхній зв'язок, як дає можливість це буде нам упростити варіанти щодо управління земельними ресурсами. На даний момент знесення того змін в законодавство, яке в нас зараз зроблено, практично все переноситься на об'єднані територіальні громади. Вони є основою, базою, як і ведення земельного кадастру, як ведення земельних відносин, як розгляду земельних спорів, як розвиток містобудівної документації. Бо можемо зрозуміти, що з жовтня місяця вже буде оформляти нова документація землеустрою. Доповідь щодо вже набутих чинності змін до земельного кодексу, а також ті, які передбачаються як в цьому році, так і в наступному році. Законодавець вже передбачив поетапне введення в дію змін до законодавства, і в земельному кодексі 88 статей і пунктів внесені зміни, які набудуть чинність поетапно до 27 травня 2022 року. А також питання врегулювання якби інтеграції містобудівної документації і документації землеустрою. Крім земельного кодексу, внесено дуже багато змін в інші косвенно пов'язані нормативно-правові акти, а також зобов'язано Кабінет міністрів розробити достатньо велику кількість положень, порядків, які врегульовують вже законодавчі норми. В свою чергу землевпорядники дізналися про тонкощі змін в законодавстві та змогли отримати тлумачення тих чи інших елементів та статей. Як повідомляють слухачі, семінар їм сподобався і отримані знання стануть у пригоді їм в роботі та консультації громадян. Так, призивальні дійсно доступно все пояснюють, і це такі заходи дуже важливі зараз, що проводяться, тому що закон тільки-тільки що виданий. Це, можна сказати, для всіх як новина, і дуже воно і корисно, коли обговорюється в таких якби рамках, у спілкуванні, питання-відповіді, більш можна засвоїти матеріал із, у цьому питанні.